Доброго ранку, незламні. Ну що ж, 17-й день Україна дає відсіч рашистам і дає так гідно, що, по-перше, нам не соромно, ну а рашистам, власне, навіть лячно. Але давайте по порядку. Моя зона відповідальності – це північ, захід та центр. І саме тут мала відбутися подія, що могла б дуже суттєво вплинути на хід війни. Йдеться про обстріл російськими літаками території Білорусі. Ну, зокрема, це, до речі, мало б бути, знаєте, як українські літаки обстріляли територію Білорусі, і це б дало привід Лукашенку вторгнутися у складі російських військ території України. Але вся ця історія була шита такими, знаєте, білими нитками, що навіть сам Лукашенко, який, до речі, перебував у цей момент у Росії, проводив якісь там перемовини з Путіним, я взагалі не розумію, про що може говорити васал зі своїм сюзереном, окрім того, як одразу казати «так, буде виконано». Але навіть він, тобто Лукашенко, дав завдання своїм ЗМІ повністю спростувати факт такої атаки. Тобто не було ніяких літаків, ніяких сел там не обстріляли. Ну і, власне кажучи, нема на що звертати увагу і вторгатися в Україну теж не слід. Але це дуже важливо. До 21-ї години спостерігалася така, знаєте, напруга в нашому суспільстві, тому що кілька джерел говорили про те, що саме 21-ї Лукашенко, тобто його білоруські війська, можуть вторгнутися в Україну. Про це, до речі, заявляли і різні джерела, Центр стратегічної комунікації та інформаційної безпеки при Міністерстві культури та інформаційної політики України, зокрема, теж казали про те, що саме у 21-й має відбутися вторгнення Білорусі в суверенну територію України. Але на другу годину ночі перетинання лукашенківськими військами нашого кордону зафіксовано не було. І про це заявляє у тому числі і наші партнери зі Сполучених Штатів. Про це сказав речник Міністерства оборони США Джон Кірбі. Він каже, ми не побачили жодних ознак того, що білоруські війська або сили перемістилися всередину України. Отже, самі ж білоруси, до речі, мають щодо цього якусь таку, знаєте, свою думку. І, наприклад, це неодноразово поговорилося, наприклад, є така інформація, що нібито білоруські генерали самі не дуже хочуть вторгатися і знаходять масу привідів для того, щоб цього не робити. Ну, коротше кажучи, просто відмовляються. І це, до речі, ще і підтверджує радник лідерки білоруської опозиції Світлани Тихановської Франак Вячорка. Він каже таке, нічого не можна виключати, тобто він має на увазі вторгнення. Звісно, сьогодні Путін тиснув на Лукашенка, щоб Лукашенко приєднався до війни, а Лукашенко сам не розуміє, наскільки він контролює білоруські війська. Тому що вступ до війни міг відбутися ще тиждень тому, але щось пішло не так. За нашою інформацією, каже Вечорко, багато хто з генералів та офіцерів просто відмовилися переходити кордон тоді. Чи відмовляться вони зараз, ми точно не знаємо, але ми вже зробили заклик до білорусів, щоб вони відмовлялися, а коли їх змусять, щоб вони переходили на бік української армії. От така, бачите, історія. Тобто, звісно, що Лукашенко хоче приєднатися. Ну, як хоче приєднатися? Він хоче приєднатися до переможного параду російських військ у Києві, тобто пройти по Хрещатику. Але мені здається, що його генерали, знаєте, більш якби тверезо оцінюють ситуацію, і приєднатися вони можуть до російських військ, а лише у випадку разом, ну, знаєте, трошки полежати в українській землі. Тож, стежимо за цією дільницею фронту. Єдине, що ще раз хочемо нагадати, до речі, у випадку, якщо Лукашенко знайде сміливців і вони вторгнуться в Україну, вони потраплять на Волинь. А там, знаєте, хлопці биті, злі, стріляні і, знаєте, дуже сильно заряджені. Тож, вони просили передати, знаєте, вітання і запрошували до пекла. Отаке.
А, да, ледве не забув. Путін, виявляється, має намір залучити до вторгнення не тільки Білорусі, він ще хоче взяти війська сирійського диктатора Башара Асада, ну і найманців з Центральноафриканської Республіки. Такий собі план Б. Але повертаючись до аграрних питань, хочу нагадати, що українській землі насправді байдуже, кого перетравлювати. Щодо інших напрямків відсічі, то слід зазначити, що рашистський наступ, загруз, спротив українських сил в'яже його по руках та ногах, а активна оборона стабільно проряджає ряди ворога. Отже, на Подільському напрямку наступальних дій за минулу добу не відзначено. Російські війська продовжують утримувати рубіж у районі населених пунктів Поліське, Кухарі, Бородянка, Андріївка, Мотижин, Гореничі, Буча і Демидів. На Сіверському напрямку загарбники намагаються проводити наступальну операцію у смузі на напрямках населених пунктів Зазим'я та Вишеньки. Для блокування Чернігова із південно-західного напрямку війська Російської Федерації намагаються зайняти населені пункти Михайло-Коцюбинське та Шестовиця. Київ для ворога залишається недосяжним, ППО працює, всі державні інституції і інструменти в руках президента та уряду. Тож все працює, проблем нема. До речі, за останню добу навіть у Київ почали повертатися люди, потроху відновлюється життя. Зрозуміло, що і досі існує загроза, вона нікуди не поділася, але тим не менше, навіть і під такою загрозою можна жити. І до речі, це дуже важливо, багато є закликів до підприємців. Тобто, якщо ви підприємці, ви можете допомагати державі саме розвитком своєї підприємницької діяльності, не зупиняйте, будь ласка, її. Є кому воювати, але нам треба піднімати, підтримувати економіку. Тому що саме від ваших податків, власне кажучи, ми і можемо нормально воювати. Отже, ворог, як ми вже зазначили, починає розуміти, що наземна операція все більше перетворюється на поразку, тому з кожним днем все більше і більше застосовує тактику терору мирного населення. Ми кожного дня бачимо відео, ми бачимо світлини з розбомблених міст. За кожне з цих міст він, ворог, буде відповідати жорстко і буде відповідати за законом. За законом навіть і воєнного часу. Так, сьогодні з 5 ранку майже по всій території України, майже по всій території Західної України лунали сирени, була оголошена повітряна тривога, всі міста під загрозою. Але, до речі, і це дуже важливо, треба розуміти, що така мета ворога. Він хоче показати українцям, що місце, де можна було б сховатися, просто не існує. Не існує, то в будь-якому місці ви можете потрапити під ракетний удар, під бомбовий удар авіації. Але так, країна перебуває у стані війни. І з кожним днем ми стаємо все сильніші і сильніші. Тож, звісно, коли ви чуєте сирену, слід сховатися в укритті, але слід розуміти, що армія є, вона виконує свої обов'язки, на неї можна полагатися. І давайте ще наостанок красиве від президента Туреччини. Якби весь Захід і весь світ підняли свій голос проти вторгнення у Крим 2014 року, чи зіткнулися б ми із сьогоднішньою картиною? Але ті, хто мовчав про окупацію Криму, зараз вже щось говорять, каже Реджеп Таїп Ердоган. З ним важко не погодитися. І знаєте, дуже сподіваємося, що ця теза президента Туреччини буде почута всіма. Тому що Путіна треба зупиняти тут і зараз. І далі заспокоювати агресора – це марна трата часу, грошей і людських життів. Тож, віримо в ЗСУ, допомагаємо армії, героям слава і смерть ворогам. Все буде. Україна, ми обов'язково переможемо. Мене звати Андрій Болгаров, я це роблю для
нашого YouTube-каналу «Україна 24», тож залишайтеся з нами, будете мати інформацію з перших джерел і тільки перевірену.